Мої вітання усім глядачам телеканалу ITV. Звати мене Марія Савчук, і це урбаністичне шоу «Комфортне місто». Січня місяця 2019 року в Україні стартувала така програма, як «Муніципальна няня». В рамках цього проекту держава компенсує частину витрат на послуги няні по догляду за дитиною до 3 років. Як запевняли посадовці, проект спрямований на те, щоб допомогти молодим батькам та вивести нянь з так званої тіні. Адже няні за умовами цієї програми мають зареєструватися як фізична особа-підприємець або ж як юридична особа та сплачувати податки. Тож, хто має право користуватися програмою «Муніципальна няня», які зміни відбулися та про наслідки змін сьогодні поговоримо у студії з гостями нашої програми. А саме, начальником відділу з прийому державних допомог Наталією Недзелик. Вітаю вас. Добре. Та керівницею товариства з обмеженою відповідальністю «Макоша», що надає послуги «Муніципальна няня» Оксаною Дукою. Дука Оксана Васильівна – керівниця товариства з обмеженою відповідальністю «Макоша». В її підпорядкуванні 5 агентств, що надають послуги «Муніципальна няня». Багатодітна мама, за освітою юрист. Недзелик Наталя Петрівна – в управлінні соціального захисту з 1992 року. На посаді начальника відділу з прийому державних допомог з вересня 2009 року. Під її керівництвом 10 осіб. Має 2 вищі освіти. Наскільки дана послуга набрала популярності, пані Наталю? Які зміни відбулися? І після змін хто має право користуватися програмою «Муніципальна няня»? В місті Рівному на сьогоднішній день до жовтня місяця такою послугою користувалося близько 2000 батьків, які отримували відшкодування за послуги «Муніципальна няня». Наскільки вона популярна в місті, можна судити по тому, якщо ми спілкуємося із колегами з інших обласних центрів, з інших регіонів, то нам стає відомо, що, наприклад, там Луцьк, Тернопіль, Івано-Франківськ, Хмельницький, навіть Запоріжжя ми спілкуємося, в них 400 мам, 65. У Житомирі там до 65 було мам, ми спілкувались буквально місяць, півтори тобто тому назад, то для Рівного це досить популярна послуга, і дуже багато батьків скористалося цією послугою. Але так як 30 вересня цього року прийнята була постанова 897, яка вносить значні зміни до порядку виплати цієї компенсації, то ми з огляду з аналізу, значна частина батьків не зможе надалі скористатися такою послугою, якщо вони або не знайдуть собі іншу няню, або якщо вони не вийдуть на роботу, тому що пункт постановою чітко передбачено, що ця послуга буде компенсуватися лише зайнятим батькам. Зайнятим батькам – це які працюють. Тобто з жовтня місяця ця послуга буде компенсуватися лише тим батькам, які вийшли на роботу, приступили до роботи. Обоє батьків мають бути так, офіційно працевлаштовані. Працювати, так? Так. Пані Оксано, ваші агентства надають послуги «Муніципальна няня». Як відбувається? Як мають заключати договори з вами користувачі? Мама має прийти до вас і зробити запит на послуги няні. Чи все-таки вона має прийти і цю няню до вас привезти? Як відбувається все за допомогою агентства? Зазвичай наші люди, вони не дуже довіряють стороннім особам. Тому найкращий варіант для кожної сім'ї – це коли няня – це власна бабуся дитини. Якщо не бабуся, то сусідка, яка часто залишається з дитинкою. В нас є няні, які працюють за трудовими книжками, але ці няні
вони надають послуги своїм знайомим. У нас є один дідусь, який є муніципальнянею для своїх 7 онуків. Він із, ну, сім'я віруюча, але фактично на даний час, в зв'язку з тим, що обов'язково мають бути зайняті і мама, і тато, він вже не буде більше надавати їм послуги від нашого агентства. Тобто вони нянчать своїх внуків і отримують за це заробітну плату? Наші бабусі і дідусі, вони зазвичай допомагають дітям безкоштовно. Тому коли ще вони отримують за це якусь винагороду, то це, ну, щастя для всієї сім'ї. Наші журналісти поспілкувалися з рівнянами і запитали, чи чули вони про таку програму, як «Муніципальна няня», і чи користуються нею. Пропоную далі переглянути. Чув, але не користувався, тому що я пенсіонер, і я сам можу за няню бути. Чула, але не цікавилася. Не встигли скористатися послугами, бо там пішли якісь зміни, і все накрилося. Ну, що я можу сказати? Мені пасувало. Ця програма, тому що це було зручно як і для моєї сім'ї, так і для няні, яку я оформляла. Просто ми програму орієнтуються, що вона може мати на увазі, але просто діти старшого віку, меншому 7, дівчинка доросла вже 20 років буде. Будуть діти, будемо користуватися. Як бачимо, відповіді неоднозначні. Хтось чув, хтось користувався, хтось не встиг скористатися. І все-таки, як ви говорили, статистика показує, що 2000 рівнян скористалися цією програмою, все-таки популярно. Але ж знають про неї не всі. Можливо, і ще на якихось ресурсах про це потрібно говорити? Ну, справа в тому, що у нас і на сайті нашого управління, на сайті міськвиконкому, періодично ми даємо інформацію і на нашій сторінці в Фейсбук, і в засобах масової інформації. Але просто, що бачите, як наша мама замітила, що не встигли, тому що оцими змінами, які, про які я говорила, передбачено, що з жовтня місяця фізична особа-підприємець має право доглядати не більше, ніж за 3 дітками. Тобто таку послугу надавати не більше, ніж 3 сім'ям. А юридична особа-підприємець не більше, ніж 10. Відшкодування є, коли мама або тато, виступаючи, платить кошти няні за доглядом за дитинкою, і це є частина компенсації сім'ї за такі надані, ну, послуги сім'ї. І тому просто хочу, що зараз досить багато мам, які уклали договір з однією фізичною, наприклад, або з однією юридичною, да, муніципальною нянею, треба буде вибирати їм, з ким буде розривати няня договір, кому вона залишиться надавати послуги, а хто залишиться без няні. Як говорить пані Наталя, за останніми змінами фізична особа-підприємець може обслуговувати не більше 3 осіб, юридична особа – не більше 10. Як відобразилися оці зміни на вашій діяльності? Ну, фактично, якщо дослівно, то в постанові передбачено, що одночасно. Особисто я вважаю, що одночасно цей підприємець може понеділок здійснювати догляд за 3 дітками, вівторок може за однією, середу за 2, але в будь-якому випадку в жоден із днів тижня не може бути більше як 3 діток. Наскільки годин взагалі розрахована муніципальна няня на місяць? Фактично, я можу сказати, що в нас в агентстві послуга години няні коштує 100 гривень за годину. За 18 годин мама платить в місяць 1800 гривень. Якщо їй потрібно більше, вона може заплатити більше, але держава відшкодує тільки в межах розміру прожиткового мінімуму до дитини до 6-річного віку. Станом на 1 січня 2020 року він становив 1779 гривень.
цей мінімум не міняється протягом року. Якщо відбуваються відповідні зміни, збільшується прожитковий мінімум протягом року, але для муніципальної няні ця сума незмінна протягом цілого року. Відверто кажучи, 18 годин, якщо мама постійно працює за вимогами, які були внесені в зміни, що робити далі мамі? Послуги є досить дорогими, і якщо враховувати зарплатню, яку отримують люди, як їй виходити з цієї ситуації? 18 годин на місяць – то є дуже мало. До 1 жовтня це було досить комфортно для всіх, тому що зазвичай мамами наших, мами, які користувались нашими послугами, в них основна частина нянь – це були їхні домашні няні, це були бабусі. І 18 годин, фактично бабусі набагато більше сидять з дітками. Єдине, що їм виплачувалася зарплата за 18 годин. Якщо приходила няня з агентства, це домовлялося там 3 години, 6 годин, мама могла сходити по своїх справах. Це було також досить комфортно, тому що якщо взяти, наприклад, що мамі потрібно пройти якісь обстеження чи до лікаря сходити, це нерозумно тягнути з собою дитину. І для цього няня дуже сім'я потребувала няню. А на даний час ми стикнулися з тим, що няня не може лишатися в сім'ї, якщо мама і тато не працюють, тому що ніхто сім'ї цю суму не компенсує, яку вони заплатять няні. Відповідно, мама має виходити на роботу. А хто хоче брати маму на роботу, в якої дитинка трьохмісячна, який може сьогодні зубчик полізти, завтра може температура піднятися. Фактично, декрет і дається до 3 років для того, щоб ці всякі моменти дитина перебувала більшу частину із мамою. І ці зміни були внесені скоріше не для того, щоб нашкодити мамам, а для того, щоб зупинити ту ситуацію, яка відбувалася із зловживаннями цією програмою. Тому що з'явилося, ми фактично працюємо по цій програмі із квітня 2019 року. За перший місяць ми уклали лише 12 договорів. Це були мої друзі, знайомі, я їх, люди все ж таки із недовірою ставилися на початок, тому що не вірили, що держава може платити кошти і навіть не буде їх враховувати в дохід субсидії. Найбільше, що наших людей цікавить, це не скільки навіть ця програма «Муніципальна няня», скільки сам вплив на субсидію, тому що в нас в державі дуже великі комунальні послуги, і якщо вибрати користування програмою «Муніципальна няня» чи субсидією, то однозначно вибирають субсидію. І на даний час, коли постало питання про те, що мама має обов'язково виходити на роботу, ми своїм клієнтам стараємося допомогти. Пані Оксано, у нас є сюжет про те, як вплинули законодавчі зміни на користувачів послуги «Муніципальна няня», тож пропоную переглянути. Інна – молода мама. Уже понад рік користується послугами програми «Муніципальна няня». За цією програмою сім'я може отримати компенсацію за послуги няні з державного бюджету. Нянею для її малюків є їх бабуся, яка отримує зарплату за те, що нянчить внуків. Як тільки народився синочок, ми відразу оформили компенсацію. І нам допомагає бабуся, тому ми вирішили, чому б не оформити її. Ми оформили бабусю. А ось Надія Панасівна вже не є муніципальною нянею для своїх внуків. Все через зміни в законі, які прийняли наприкінці вересня. Відтепер для отримання компенсації за роботу няні офіційно працювати мають двоє батьків, а декрет не вважається зайнятістю. Спочатку не дуже довіряли цій фірмі, не тільки фірмі, взагалі такій службі. Але потім з часом все наладилося, зарплату вони платять вчасно. І дочка задоволена в цій, так сказати, цій програмі по тому, що я якось там трошки їй більше допомагаю і фінансово, і так. Як повідомляють в управлінні Держпраці соціального захисту, в Рівному уже близько 2000 мам скористалися послугами програми «Муніципальна няня». З переліком усіх необхідних документів можна ознайомитися на офіційному сайті установи. На даний час
фізична особа-підприємець, тобто няня, яка надає послуги, має право надавати послуги не більше, ніж трьом мамам. Юридична особа-підприємець, тобто, ну, є у нас такі фірми, які надають послуги муніципальна няня, не більше 10. Раніше в них було до сотні. На компенсацію послуг няні має право і мама дитини, що була ФОПом. Для цього вона має подати довідку з Пенсійного фонду про сплату єдиного соціального внеску. Керівниця агентства, що надає послуги муніципальної няні Оксана Дука, розповідає. Після змін в законі вони припинили надавати послуги програми для 120 родин. На даний час в наших клієнтів зменшилося на відсотків 70. Лишилися лише ті, де і мама, і тато мають офіційну роботу. У нас 12 нянь, які працюють за по трудових книжках, то на даний час вони всі працюють. Наші няні дуже стараються, щоб не втратити роботу. За роботу няні держава відшкодує 1779 гривень, а якщо ж вартість її послуг більша, то цю різницю сім'я має доплатити самостійно. Те, що у пані Оксани на 70% зменшилось замовників, це факт. Наскільки зменшилось взагалі користувачів програми «Муніципальна няня» на сьогоднішній день, враховуючи зміни? Ну, на сьогоднішній день точно цифру сказати я не можу, тому що згідно постанови до 2 числа, на протязі місяця, наші мами повинні були підтвердити право на отримання цієї компенсації за жовтень місяць. Відшкодування будуть так, за вересень? За вересень. В місяць вже отримали мами. Так, звичайно, відшкодування. Хто подав квитанції? За жовтень місяць зараз опрацьовується. По 2 число ми мали приймати документи, підтверджуючи документи від мами. Так як у нас зараз, в період карантину, в таких умовах ми працюємо ще через скриньку, тому що деякі мами у нас вже привикли в період карантину кидати пакет документів в нашу скриньку. В скриньці документи вилежуються на протязі 5 днів, тому буквально позавчора ми тільки дістали документи за 2 число. Зараз вони опрацьовують в електронному, звичайно, але вони зразу опрацьовуються в електронному, так. А от скринька за 2 число дістались документи, зараз вони опрацьовуються і визначається кількість. Зараз ми просто формуємо наші особові справи по фізичним особам-підприємцям. До 50, я ж кажу, справ є фізична особа-підприємець, має діток. Треба, по-перше, визначити, хто подав підтверджуючі документи. Одна людина могла кинути квитанцію, наприклад, 5 числа, а інша мама подає документи 25 числа, а інша мама може і 2 числа подати. Якщо фізичні особи-підприємці 4, наприклад, дитинки, 4 сім'ї, яким вона надає таку послугу, то в першу чергу буде відшкодовуватися ті сім'ї, які батьки вийшли на роботу або подали підтверджуючі документи, що вони мають право на відшкодування. Якщо ж, наприклад, у фізичної особи, беремо фізичну особу-підприємця, тільки 2 сім'ї, яким вона надає послугу, в такому випадку за жовтень місяць компенсація буде відшкодована, тому що в постанові чітко написано, припиняється з наступного місяця, в якому виникла... Тобто, уже з листопада місяця відшкодування не буде такої послуги, навіть якщо в скриньку кинуть нам або подадуть квитанцію, але не подадуть підтверджуючі документи. Це в тому випадку, якщо у муніципальної няні тільки там фізичні особи, 2 там сім'ї, за якими вона здійснює догляд за дітками. І то просто треба трішечки нашим мамочкам почекати, просто для того, щоб правильно виконати постанову, рішення постанови, тільки тому все буде виплачено, компенсовано, тільки трошки... Можна пояснити. От є особи, які користуються цими послугами, от хочуть вперше скористуватися і мають статус ФОПа.
І їм треба дати на підтвердження довідку ОК-7. В зв'язку з тим, що значна частина ФОПів, перша або друга група, вони дають звіт тільки в кінці року. І от фактично вони дають цю довідку з пенсійного фонду станом на дату подачі 1 жовтня 2020 року, а внески там зазначені тільки за 19. Чи потрібно їм подавати додатково ще якісь довідки чи квитанції? Як в такому випадку треба підтверджувати? Я зрозумію. У нас чітко написано, що довідка з пенсійного фонду ОК-7. Справа в тому, що ці підприємці зазвичай подають в кінці року звіт або квартальний, але їм ніхто не забороняє і вони мають право подавати кожен місяць, сплачувати єдиний соціальний внесок, подавати звіт, так як роботодавці, ви ж за свої, правильно, так. Сплачуєте щомісяця і звіт подаєте щомісяця. Для того, щоб мати можливість скористатися такою послугою, просто тато-підприємець може сплачувати кожен місяць, і тоді йому видадуть таку довідку. Ні, фактично внески сплачуються кожен місяць, але в кінці року подається звіт. То наразі, щоб скористатися цією послугою, треба подати звіт за 20-й рік, тоді взяти довідку. Звичайно, за 20-й. На даний момент батьки повинні бути зайняті. Я розумію. А, наприклад, довідка із податкової про сплачені внески, вона заміняє? Чи вона додатково може подаватися до ОК-7? Я зрозуміла. Справа в тому, що от в таких випадках були надіслані запити в нас до департаменту із наступним зверненням до Міністерства соціальної політики, тому що прийняті зміни визвали ще дуже велику кількість запитань, які потребують уточнення, потребують додаткового роз'яснення. Дійсно, для призначення, наприклад, субсидій в нас була дійсна квитанція про оплату єдиного соціального внеску. Вони брались до розрахунку, до розгляду, як чи можна буде це брати під час відшкодування послуги муніципальної няні, я не готова сказати, тому що треба, щоб підтвердження, взагалі то треба, так, звичайно, так, на момент подачі документів батьки повинні бути зайняті і сплачувати. А якщо вони копіють, наприклад, квитанції, розумію, що от у вас є спеціаліст в кожному управлінні, який має доступ до бази. І от якщо ми дивимося положення, знову ж таки наголошуємо на тому, що ці зміни додали набагато більших питань, які було до цього. Якщо, наприклад, вимагається подача трудової книжки працюючої особи, там не зазначається код ідентифікаційний. Там як провірити можна, чи він сплачує податки, якщо немає в трудовій книжці його коду. Можливо, також якусь довідку з роботи додатково додавати, хоча не передбачено положення. Справа в тому, що нам приносять копію трудової книжечки, написано, що продовжує працювати, чи людина так, працює. Так, але може бути однофамілець. Ми ж в свідоцтві про народження прописано прізвище, ім'я по батькові. Ідентифікаційного коду немає. В трудовій, це ж теж можуть бути якісь зловживання з такого боку. Бачите, в такому випадку, я так думаю, що це можливо, що з часом, коли буде перевірка. Закони розраховуються і всі наші допомоги розраховуються на людей законопослушних, які дотримуються законодавства. Правильно? Якщо сказано, що повинні бути зайняті, звичайно, зазвичай контроль відбувається на протязі двох років потім. І тоді так, верифікація проходить. У нас ще квартально проходить верифікація, звіряються запити, ми робимо. Але от при призначенні, під час прийому документів, просто чисто технічної можливості, на жаль, у нас немає, щоб доступ онлайн, або зразу ми могли почути від вас недоліки, і чи є переваги взагалі в оцих змінах, які були запроваджені? Все, що відбувається, воно завжди має таку долістичну природу, то з іншого боку, для нас краще, тому що коли в нас розривали з нами договори і переходили до підприємців
то нам було ну трошки образливо, тому що ми так ну старалися ніби і лояльними бути, і ну ніби ж і працювали добре, і зарплату вчасно виплачували, і довідки про дохід давали. То ну в такому разі наші клієнти до нас вертаються, це ну ніби як плюс, тому що підприємці вже ж не можуть багато ну глядіти діток. З іншого боку, є ряд ну значна частина людей, які просто втратили. От мені ну прикро, що от держава насамперед образила тих, хто їй вірно служить. Є така категорія, яка називається державні службовці. А ваші побажання? Наші побажання переробити це положення, внести чіткі роз'яснення і ну, однозначно вказати, якщо це підприємець, то скільки максимальну кількість людей в місяць вона може глядіти. Якщо це, наприклад, мама, яка в декреті, то я все-таки вважаю, що державні службовці мають право користуватися цією програмою, тому що вони не можуть ніде вийти працювати, тому що це буде корупція. Ефір нашої програми підходить до завершення. Пані Наталю, можливо, у вас будуть якісь пропозиції для того, щоб соціальному захисту було легше працювати? Працівники наші стараються працювати завжди добре. Вчасно виплачується ця компенсація саме по муніципальній? Зазвичай, так. Так, у нас всі види допомог виплачуються вчасно, ну, відповідно до поданих документів. А що хотілося? Чіткі закони. Так. Я щиро вам дякую за змістовну та інформативну розмову. Нагадаю нашим глядачам, що на усі вище поставлені запитання нам сьогодні відповідала Наталя Недзелик та Оксана Дука. Залишайтесь на телеканалі ITV. Побачимось.